В одному з готелів в Аркадії знайшли мертвими двох естонських туристів. Ще одного госпіталізували. Окрім тіл, у кімнаті виявили наркотики, порожні пляшки з-під алкоголю та віагро. Слідчі припускають, іноземців могли отруїти повії, або туристи перебрали з наркотиками самотужки. До цієї версії правоохоронці схиляються більше. У готелі інцидент не коментують. И покомментировать не буду. Это первое. Второе. Если у вас есть какие-либо вопросы, вы обращаетесь в компетентные органы, то бишь. За деякими даними, ці особи, вони дотичні до кримінальних прошарків, які діють в Естонії. Зараз нам намагаються правоохоронці зв'язатися з колегами з Естонії, мовляв, що навіть вони розшукуються правоохоронними органами Естонії.